Українська морська партія все більше набирає попиту в одеситів, зокрема в жителів Суворовського району. Зустрівся з місцевою громадою по вулиці Кримська, 84, та познайомив з командою Української морської партії Сергія Ківалова, голова Суворовської районної організації політсили Юрій Зельоний. Активісти партії уважно вивчали основні проблеми мешканців селища Котовського. Питання щодо надання комунальних послуг, стан комунікацій, доріг, дитячих майданчиків. Все ретельно буде вивчено, а партія запропонує ефективне вирішення проблем, що не вирішуються багато років. Сейчас очень плотно мы начинаем заниматься тем, что мы начинаем поддерживать жителей этого района всевозможными акциями, всевозможными мероприятиями. На сегодняшний день мы обеспечиваем бесплатную юридическую помощь, юридическая клиника. Мы обеспечиваем также стоматологическое обследование бесплатное. Также у нас есть бесплатные курсы компьютерные. Суворовский район на сегодня, я бы сказал так, обделен вниманием власти. А можно сделать куда больше и с коммунальными разобраться, и с освещением, и с дорогами, ну и с образованием в том числе. Також голова Суворовської районної організації наголошує на тому, що місцеві жителі підтримують лідера Української морської партії, почесного громадянина міста Одеси та Одеської області Сергія Ківалова. Вони втомилися від обіцянок та бездіяльності діючої влади. Тому їм не все одно, яким їх район і місто прокинеться завтра. Через це охоче діляться наболілим та підтримують лідера політичної сили Сергія Ківалова як кандидата на пост міського голови. Більш того, люди готові боротися за гідність. Ну, як і життя поруч з представниками партії. Ківалов наш мер, і це от понятно нам, як кандидатам. Более того, це понятно і жителям району. Очень много теплих слов, слов підтримки в сторону Сергія Васильовича, і очень много надежд возлагають жителі Суворовського району на те, що прийде настоящий хазяїн, який буде любити, він і на сьогоднішній день любить цей город як своє дитя. Активно реалізується допомога жителям Суворовського району у різних сферах. Люди похилого віку звертаються за юридичною допомогою, адже не мають змоги платити за послуги приватним юристам. Також продовжує свою роботу медична клініка Міжнародного гуманітарного університету, яка надає безкоштовні медичні консультації та кваліфіковану допомогу. Реалізується програма тестування одеситів на наявність антитіл до коронавірусної інфекції. Жителі району кажуть, що втомилися від обіцянок діючої влади. Натомість Українська морська партія Сергія Ківалова не тільки обіцяє, а й активно їм допомагає. Тому вони готові голосувати за команду професіоналів на чолі з її лідером, почесним громадянином міста Одеси Сергієм Ківаловим. Украинская морская партия больше 10 лет осуществляет социальные проекты. Это помощь всем, кому нужна и социальная, и медицинская, в том числе юридическая. На этой станции единственная в Украине находится юридическая клиника, которая бесплатно осуществляет помощь всем, кто этому нуждается. Работают только юристы и профессионалы под руководством лучших преподавателей, профессоров и докторов нашего Южного региона. Також партія набирає популярності у молоді нашого міста. Новими членами Української морської партії Сергія Ківалова стають амбітні молоді люди, яким є що сказати для того, щоб покращити життя у своєму місті. Не так давно ми проводили також два заходи. Це і відкриття громадської приймальні Суворовської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова. Окрім цього, проводились чергові суботники, так саме для покращення благоустрою місцевості Суворовському районі. Окрім цього, ми кожного дня проводимо зустрічі з жителями Суворовського району для того, аби дізнатися, які проблеми все-таки є в нашому цьому районі. І справді дізнаємось про те, що таких проблем дуже багато, адже бездія сьогоднішньої влади насправді актуально. І саме тому ми йдемо такою командою дружньою на чолі з Сергієм Васильовичем, командою Української морської партії Сергія Ківалова. Супроводжувалася зустріч святковим концертом, на якому виступили професійні музиканти з найвідомішими піснями міста. Для дітей були організовані різноманітні розваги та аніматори з ігровою програмою. На свято завітав кожний другий житель мікрорайону. Вони висловили свою готовність змінювати своє майбутнє пліч-опліч з командою професіоналів Української морської партії Сергія Ківалова. Я являюсь предпринимателем, мелким предпринимателем в бизнесе.
и чувствую конкретную поддержку, а также большое количество различных мероприятий для юности, для детей. Это очень важно. Мы поддерживаем Украинскую морскую партию Сергея Ківалова за то, что он относится с душой, с пониманием и делает такие великолепные праздники для наших детей. Для меня очень удивительно и приятно, что такие мероприятия существуют. И мы благодарны Украинской морской партии Сергея Ківалова, что сегодня ему удалось организовать столь интересный и приятный день. Я считаю, что они необходимы, потому что в последнее время, к сожалению, радости у наших людей все меньше и меньше. Сегодня я гуляла Суворовским районом, натрапила на такий чудовий захист і приємно вражена. Хочу висловити щиросердечну подяку Сергію Васильовичу Ківалову за те, що він організовує такі концерти, заходи. Після перемоги на виборах Українська морська партія Сергія Ківалова запустить в Одесі соціальний проект «Карта Одесита». Громадський транспорт для школярів і пенсіонерів повинен бути безкоштовним. Всі лікарі і вчителі будуть отримувати надбавки, а пенсіонери міста отримуватимуть щомісячні виплати у розмірі 1500 гривень. Крім того, в місті буде прийнята програма фінансової підтримки одеситів на випадок втрати роботи в зв'язку з пандемією і можливим посиленням карантину, як це роблять в Європі. Команда Української морської партії Сергія Ківалова планує відкрити мережу муніципальних аптек, в яких ліки першої необхідності будуть на 50% дешевше, а також мережу соціальних їдалень, в яких самотні люди похилого віку зможуть регулярно отримувати безкоштовні гарячі обіди. Зустрічі в районах міста тривають. Пам'ятаємо про те, що Одеська партія одна – це Українська морська партія Сергія Ківалова, яка дійсно піклується про майбутнє міста та його мешканців.